Волонтери з Харківщини придумали, благодійники з Житомирщини підтримали. Солодкі вітання дітям у сіру зону зібрали і відвезли до свят. Проект «Діти дітям» об'єднав сотні школярів з Вінниччини, Київщини, Житомирщини та Харківщини. Головна мета – привітати дітей у прифронтових селищах і містах напередодні різдвяно-новорічних свят. В тих коробках, які ми приготували, ми збираємо для дітей різні солодощі, печиво, іграшки навіть. Вони мають знати, що ми за них піклуємося, допомагаємо. Цих умов, які проживають діти, це дуже страшно, тому що в будь-яку хвилину вони можуть залишитися без батьків, без всього. Вони такі самі, як і ми маємо їм допомагати, тому що вони можуть в будь-який момент не мати даху над головою. І вони дуже, на мою думку, вони дуже переживають. Із Бердичева на схід вирушив екіпаж волонтерів благодійного фонду «Оберіг-26». Разом з ними знаний на Житомирщині благодійник Петро Залізний, який довгі роки опікується нужденними і дітьми. Поїхати не просто там, де українська сторона, а зайти на ту сторону, в яку рідко хто заходить. І нас наштовхнуло це для того, щоб ті дітки, які там, і ті люди, вони хоч чуточку відчули добра, любові якоїсь. І ми бачили їх очі, ми бачили радість в їх очах, і вони навіть висказували, що вони мали сумнів відносно того, що хтось до них приїде. Але, дякуючи Богу, ми там були. У сірій зоні волонтерів супроводжують працівники цивільно-військового співробітництва. Перебувати тут небезпечно для життя, адже обстріли ворог проводить постійно. Постоянные обстрелы очень и очень сильно действуют на состояние людей. У людей очень ухудшилось здоровье, очень много, сильно повысилась смертность. Дети боятся здесь находиться, потому что постоянные обстрелы, стрессы очень сильные. У тамтешніх шахтарських селищах досі працюють школи. Дітей тут, щоправда, поменшало, як і вчителів. Але школярі і дошкільнята радіють подарункам. На волонтерів чекали, дехто навіть готувався. Антоніна Біляєва, директор Золотівської ЗОШ перших-других ступенів номер 14, каже, нині навчають 17 дітей, а було учнів довоєнного конфлікту близько 60. Зараз вже не так часто, але бувають, і вночі бувають обстріли. Звичайно, тяжко, але тут залишилися діти, які все-таки люблять свою школу і які навчалися з першого класу тут, і вони і хочуть, щоб залишатися саме тут. На думку волонтерів, тамтешніх дітлахів не можна забувати. Їх потрібно всіляко радувати, бо вони, на жаль, на власні очі побачили і почули жахи війни. Не можуть собі дозволити, да, їх батьки, тобто як-то своїх дітей побалувати. Да, от хочеться побалувати діток, щоб вони знали, вірили в волшебство, скажімо так, помимо плохих моментів в житті. Діти і вчителі в сірій зоні радіють подарункам. Кажуть, дуже цінують підтримку від українців, яким небайдужа їхня доля. Я хочу від щирого серця подякувати всім дітям, які приймали участь у цих подарунках, які ви зробили для нашої школи. Ми дуже вдячні вам. Ми хочемо з вами зустрітися, розповісти вам про, як ми тут живемо, як ми вчимося. Загалом близько тисячі дітлахів до свят отримали подарунки від волонтерів. Такі акції благодійники сподіваються продовжувати, щоб максимально підтримати мешканців сірої зони.